Хочу просто нагадати, що одним з перших питань ми проголосували за кількісний склад виконавчого апарату обласної ради. Нагадаю, що кількісний склад апарату обласної ради на вчорашній день становить 65 осіб. Це питання було проголосовано минулого року Полтавської обласної ради. Фінансування з 1 січня 2021 року. Відповідно до ревізії і до висновків Держаудитслужби, ми повинні були в себе в складі Полтавської обласної ради створити відділ аудиту та контролю. Таким чином, посилаючись на те рішення, в 2019 році ми змінили штатку і збільшили його. Відповідно до нових роз'яснень, функції аудиту та контролю ми можемо покласти на керівника юридичного управління, юридичного відділу. Що ми це робимо? Таким чином ми скасуємо своє попереднє рішення і приймаємо штату, здається, 7 чи 8 людей, члени виконавчого апарату. Взамін ми вводимо дві посади заступників голови на кшталт колег із різних із інших областей. Тобто, хочу зазначити і сказати, що жодних фінансових ризиків для обласного бюджету це рішення не матиме. Але ж загалом скільки витрачається в середньому на утримання, по суті, можна сказати, одного заступника, так, на заробітну плату? На виключно заробітну плату. Ну, скільки це ось в рік, до прикладу, так? Ну, по-перше, це таємниця, хочу вам сказати. Свою я озвучу. Це не проблема. Я ж не буду озвучувати там заробітні плати колег, тим більше, що я їх знати навіть не можу, тому що це нове місце роботи, в людей будуть якісь чи більші, чи менші заробітні плати. Тому сказати, яка там точно сума, я вам не можу сказати.